яку ми вже робили, у нас приїхала знову на ремонт. І пам'ятаєте, я вам казав про цю не дуже таку красиву штуковину, яку ми сьогодні зробимо. Так, зняли ми крилишко. Дивимось, що тут у нас. От таке у нас було пофарбоване. І тут ржі зовсім немає. На крилі у нас є там одна цяточка, але ми її пушсалом замажемо. Отут така ржава хєратень. Теж треба буде пушсалом замазати перед встановленням. І що, знімається зараз, розбирається дверцята, бо думав я переходом лупану сюди, але ж бачимо, воно вмяти на раз, отам, де ручка, ще вмяти на два, плюс царапка і плюс торці у нас і ржаві. Тому робимо повну покраску, повне фарбування двері. Далі, у нас є отакі фари. Дивіться. Мутняк. Будемо їх лачити. Правда, вони всі в тріщинках, таких міні-тріщинках. Тому це буде ризикована затія. Вони полопаться можуть аж бігом. Ну, подивимось. Так, сьогодні у нас на повістці дня зробити дверцяту. Що ми маємо тут зробити? Ну, вже молдінг зняли, ручку зняли, все підготували. У нас з'явились деякі моменти. Ну, оце треба зараз вирівняти. Бачите, вмятина яка. Оце не знаю, чи вийде. Щось поколупаю. І у нас з'явилися ще отакі моменти. Бачите, рижик, рижик, рижик. Рижик. І отак по всьому низу. І ще отакий бонус у куточку. Тому зараз на орбіталочку натягую якусь там, ну давайте 320-ту на перший раз спробуємо. І будемо знімати. Я не сподіваюся, що тут нема шпаклі. Ну дуже не хочеться мені шпаклювати. Мені там ще є що шпаклювати, тут не хочу. Приходиться зносити повністю низ. От я, дивіться, таку полосу зробив. І на цій полосі вже більше 100 рижиків було. Тому не будемо, мабуть, гвалтувати компресори. Беру електричну машинку і погнав. Десь приблизно 150 рижиків. І ми їх побороли. Нема рижиків. Ми їх виганяємо з цієї дверцяти. Щодо оцієї вмятини, теж бачите, ідеально вийшло. Два бугорка наколов, коли витягував, ну то фігня. Жодної шпаклі, нічого класти не буду. Отут, от бачите, от п'ятнишко, яке буде зі шпаклею. Також рижик отут навіть був. Оце все рижики були. І оцю царапку підшпаклював. Все, більше шпаклі не буде. Не буде. Отут навіть не буде шпаклі. Воно настільки, я його розшорошив, що ґрунтом все вирівнюється. Але вже не сьогодні. Вже початок 10-ї. Треба їхати додому. Завтра будемо продовжувати. У нас ніч постояла ця дверцята, і сьогодні у нас буде ґрунтування, але за ніч на поверхні металу у нас плівка окислу з'явилась. Ну, звісно ж, в гаражі хоч зараз і там 20 чимось градусів, але ж вологість ніхто не відміняв, тому якийсь хімічний процес тут все ж таки пройшов. Тому треба знову пройтись все наждачним папером. І починати ґрунтувати. Кислотничок лежить. Муха прилипла. Як без неї? Одна. Друга. Камікадзе мені. Отаке небо.
і он така тучка. Зробила отакий сюрприз. Там три якісь каплі. І курва ж надо було зробити саме коли я пів дверцяти наніс грунта. І все ж таки три шари грунта ось так замиті вже виглядають. 400-очкою і 500-очкою. 800-ку я тут не використовував. Дивлюся, коли замив, що все чітко, все добре. Подивимось, коли глянчик буде у цьому місці, де була вмятина, я її рихтував без шпаклі. От мене вона більш за все цікавить. Ну, а так, все норм. Стійку я відмив 800-ю шкуркою, зняв повністю всю цю фарбу, яка була в перехід тут намальована. В принципі, можна було б і не фарбувати. Полірнути, там її рідний колір проявився зараз, полірнути і все було б добре. Але Володька мені настояв на тому, щоб покрити все ж таки тонким шаром останнім перехід і лаком, бо поки я знімав, я дуже тонкий шар лаку залишив, і це, мабуть, не є добрим, щоб воно там не вигоріло чи ще щось. Коротше, зробимо цей шматочок. Щодо дзеркала, не вийшло зняти фарбу так акуратно, як це вийшло на стійці. Виходили такі протири, тому тут суцільне фарбування дзеркала буде. І фари вже готові. Чого не колотиш? Отакі фари в нас вже теж готові під лакування. Ми їх занесемо після того, як у нас пофарбується все в базу. Є тільки одна маленька проблема. От фарба, яку ми підбирали, коли робили задні крила, пороги і все таке. І залишилось трохи фарби. Десь мілілітрів 200. І ми сподіваємось, що їх достатньо буде, щоб це пофарбувати. Подивимось, як це у нас вийде. Наніс два шари фарби, щось перший не дуже так перекриває. От хоча б з другого шару щось вийшло. Сподіваюсь, фарби вистачить. Залишилось приблизно 100 мл. Але поки все рівненько, добре. Дзеркало теж найважче в складочках отам найважче в складочках дістати. А так теж другий шар дозволив вже перекрити майже на 100%. Так, лачок отак виглядає. Шагра присутня. Не в дзеркало зробив, бо то й не потрібно. Що можу сказати? Це лак Роберло. Мабуть, я його більше брати не буду, оскільки від PPG він поки не відрізняється. І мінус його, він сохне рази в 2-3 довше, аніж PPG. Наразі я додав ще акселератор, хоча зараз дуже тепло, 26 градусів десь у гаражі, і навіть з акселератором воно сохне, мабуть, півгодини. Стійка як вийшла, фари взагалі бомба-ракета, ідеально. І дзеркало, трошки незручно його лачити, наносити на нього взагалі якийсь матеріал через його форми. Приходилось брати у руки, в одну руку брати його і фарбувати. Заодно фарбуючи не тільки дзеркало, а ще й собі руку. Отак виходимо з ситуації. Так, мабуть, ні. З лаком Роберло потрібно закруглятися. На камеру я не можу передати так ловив і нічого не вловив. Можна побачити,
таку, як мікро-мікрошагру. Мікрошагра, вона з'явилася через просад лаку. Уявляєте, два шари лаку я повноцінних поклав. І настільки мало тут сухого залишку, що воно просіло і навіть оконтурило, чи я не знаю, як це можна назвати, базу. Оці краплинки бази. Капець. А якщо брати лак з там 450-й, то, на жаль, він там коштує дуже-дуже. PPG значно краще, він так не просідає. Все, залишаємо Роберло на якісь незначні роботи. Так, все збирається у нас вже в одному кольорі. Трошки, трошки. Якась там різниця чомусь є. Не знаю, чому воно так вийшло, але взагалі, по загалям, норм. Фари де? Так. Кайф. Це? Ідеально вообще. У нас тепер тільки лічок і задня дверь відрізняється. Там какой-то неродной цвет. А так, мася.